Подивіться, як виглядає вокзал здалеку. Дуже гарно. Я зараз в Нідерландах і я вам покажу такий бюджетний варіант, на чому можна зекономити при поїздці в Нідерланди. На даний момент я знаходжусь біля аеропорту Ейндховен. Перша річ, якщо ви хочете полетіти, найдорожче буде, якщо ви полетите в Амстердам аеропорт, прямо туди. Там найдорожчі квитки, тому якщо ви хочете зекономити, є два варіанти, мінімально які я використовую. Це, по-перше, Ейндховен, по-друге, Брюссель. Зараз я знаходжусь в Ейндховені, і з Ейндховену зазвичай тяжче взяти квитки за нижчу ціну. Через Брюссель це виходить зазвичай дешевше. Через Брюссель воно цікаво, особливо спочатку мені було, що ти прилітаєш в Брюссель, потім там можеш якийсь час провести і сідаєш на автобус. Воно так працює. Ти летиш в Брюссель, з Брюсселя це не прямо біля Брюсселю аеропорт. Від нього ще береш шаттл, потім ти приїжджаєш на один із вокзалів. І звідти я зазвичай просто через місто прогулянку роблю собі і йду до вокзалу, звідки їде автобус в Амстердам. Це непоганий варіант. Якщо ти хочеш побачити ще при цьому трішечки Брюссель, ти можеш вибрати собі, коли хочеш квиток, чи час, тому у тебе можливість є ще прогулятися по Брюсселю, але я так задовбався через Брюссель проходити, бо ця дорога довше займає часу. Якщо ти летиш через Ейндховен, як в даний момент, Ейндховен – це місто в Нідерландах, якщо що. Якщо ти їдеш через Ейндховен, то воно зазвичай виходить трішечки дорожче, залежить від того, коли ви купляєте квитки, які ціни, так, але більш спокійніше. Прилітаєш сюди, потім сідаєш на автобус до Ейндховену вокзалу, і на вокзалі вже їдеш напряму потягом до Амстердаму. Це займає набагато менше часу, більш спокійніше, тому останній час я вибираю цей варіант. Окей, перша проблема в тому, що в Нідерландах недавно це ніби змінили, але до цього в них не працювали Visa, MasterCard, ти не міг заплатити картою, нічого. Ніби все зробили, ніби все має працювати, але в моєму випадку, я не знаю чому, картки в магазинах вони приймають нормально, але коли я йду на якийсь транспорт, воно не приймає. Щойно я намагався купити квиток в автоматі, можна у водія вже купити, і в автоматі не прийняла мою картку. Зараз спробую у водія, сподіваюся, якось це вирішиться, але я так скажу, зазвичай вони допомагають тут. Коли такі випадки стаються, вони зазвичай пускають просто так, без оплати. І сподіваюся, що в цьому випадку буде так, бо заплатити готівкою не можна. Ось я зараз знаходжусь біля цього аеропорту. І з іншої сторони знаходиться якраз місце, де можна знайти ці автобуси. Ось буквально 1 секунда, і ти тут зараз потрібно знайти, де зупиняються ці автобуси. Я приїхав. Проблема та сама. Вони чомусь не приймають мою карту, хоча це віза і воно має прийматися. І я помітив, що це проблема лише в транспорті. Коли я в якомусь транспорті хочу заплатити карткою, воно чомусь не приймає. Готівку не можна було заплатити, але, як я казав, нідерландці, вони цілком приємні люди, я можу сказати. Вони завжди намагаються допомогти тобі. Ми спробували заплатити декілька разів, воно не вийшло. І готівку, як я казав, не можна платити, тому він мене залишив, сказав, що на цей раз так просто поїду. І я не вперше з таким стикаюся, коли мене не приймає картку десь в транспорті, і вони дозволяють мені спокійно поїхати і немає ніяких проблем. На автобусі було написано «Браво», це правда «Браво». Я дуже дякую, бо іншим способом ти, можливо, є, але якісь дорожчі. І це, я ж кажу, це не лише в автобусах тут. Так само трамваї в Амстердамі, вони не приймають картку. Колись там були всередині такі будки, де була людина, де можна було купити, якось заплатити, щось вирішити. Зараз я не помічав такого. Там просто ти карткою маєш заплатити, але я коли прикладаю, воно не реагує або просто відміняє. Але все ж таки я доїхав до центрального вокзалу. Зараз буду сідати на потяг. Потяг десь 1,5, здається, години їде. І що добре, що в них квитки не працюють, так що ти купив на якийсь час і воно на цей час ти маєш квиток. Вони працюють як цілий день. Тому я заплатив. І неважливо, я піду на той час, на який хотів, чи пізніше, воно все одно буде працювати.
Я всередині, я пройшов через перевірку квитків, і зараз через 4 хвилини, тому я буду намагатися щонайшвидше. Їде потяг, і він їде з 4-ї платформи, тож мені потрібно йти вгору, я йду дуже швидко, щоб на нього встигнути. Ну і ось я вже в Амстердамі. Подивіться на цей вокзал, він дуже гарний. Дивіться, зараз я буду сідати на ось цей трамвай. І я на 99% розумію, що там, мабуть, буде та сама проблема. Я готовий заплатити. Але йти зараз до хостелу, не знаю скільки, тим більше вже темно достатньо і прохолодно. Я не хочу, тому якось я доїду. Це далі одна з проблем, коли ти хочеш бюджетно дістатися. Якщо ти літаком летиш, так ти зазвичай вибираєш, щоб дешевше було якісь лоукостери, як Ryanair або Wizz Air. Так, проблема в тому, що вони не дають тобі якусь велику кількість рейсів. Зазвичай це один рейс в якийсь час. Або, можливо, 2 рейси максимально. Ти не можеш вибирати, коли ти нормально приїдеш, не можеш прям точно розпланувати. У мене так вийшло зараз, що я приїхав більш к вечору, але дешевше. Я хочу дістатися щонайшвидше, я готовий заплатити, але як є, це трішечки неправильно, але я сяду на наступний трамвай і поїду в хостел. Оскільки я дуже багато разів був в Амстердамі, і я зазвичай якраз економив так, що я не їздив, бо проїзд він коштує десь, здається, 4 євро, якщо я правильно пам'ятаю. Це якось забагато, тому на цьому я економлю. Так само на багатьох речах можна зекономити, якщо ціль твоєї поїздки – це кофішопи. Так, коли ти їдеш дивитися культуру кофішопів, ти, звичайно, можеш подивитися місто. Якщо ти їдеш, наприклад, поїсти якусь їжу, спробувати щось, що тут продається, то окей, але в моєму випадку я буду трішки економити, тому я буду зазвичай купувати їжу десь в магазині. В магазині можна знайти продукти за нормальну ціну, бо тут на вуличну їжу це дуже велика проблема, дуже високі ціни. І причому дуже багато тут їжі, яка не є типічна, я б сказав, для Амстердаму, але звичайно її продають як, наприклад, картоплю. Так, вона, наскільки я знаю, вона бельгійська. Це близько, і вони, я так розумію, приймають їх культуру також. Якщо ваша ціль смачно поїсти, спробувати різне багато, не обов'язково це буде їх культурна якась їжа, то вам прийдеться дуже багато грошей за це викласти. Моя ціль, як я казав, це показати культуру кофішопів. Так само для вас, якщо ви хочете приїхати і побачити кофішопи, проникнути цією культурою, але не хочете багато грошей витрачати, то потрібно економити, і це буде їжа. Не дуже багато вуличної їжі ви будете їсти. Тому так, на даний момент мені потрібно дістатися до гостелу. Я бачу мій трамвай, і я на нього йду. Ось я дістався близько хостелу, зараз ще трішечки пішки дійду. Що цікаво, я казав 99% я впевнений, і 1% спрацював. Чому? Пояснюю. Я спробував знову заплатити карткою, як зазвичай в такому маленькому автоматі. І як вийшло? Воно не спрацювало. Але в цьому трамваї якраз була людина, була така будочка, де вони продають квитки. Раніше я зустрічав лише такі. Останній час, коли я був в Амстердамі, то якось не зустрічав таких, в сенсі, що там не можна було у людини якоїсь купити, лише карткою заплатити. Тому в цей раз в мене вийшло, я заплатив. За 1 годину коштує 3,40. Тому дивіться, я заплатив зараз, бо я не хотів по морозу йти дуже довго, щоб дістатися до хостелу. Тому дивіться, 3,40 за одну поїздку можна купляти на 24 години, можна на тиждень купити, але все це коштує грошей. Все ж таки, Амстердам дуже гарне місто, тому можна прогулятися, знаєте, можна пройтись і зекономити за кожну поїздку 3,40. Якщо ви хочете, можете платити, але розумійте, що бюджет вашої поїздки він буде вищий. Я вже недалеко біля хостелу. Проживання – це далі проблема, бо я зараз якраз знаходжусь в березні, тому в кінці березня якраз
починають повишатися ціни. Хостели достатньо дорогі влітку. Можна сказати, зараз ціна ще більш нормальна. Є дві можливості, дві можливості, як знайти дешевше. По-перше, звичайно, купувати трішечки наперед, бо можна знайти кращі ціни. Якщо ви взимку чи коли ще прохолодно, можете йти знайти хостел. Я покажу, в який я йду. Якщо ви влітку, то в такому випадку я думаю, краще йти в кемпінг, бо кемпінги вони явно дешевші, а особливо влітку, коли ціни тут піднімаються дуже високо. Кемпінг це непоганий варіант, якщо ви не проти спати в палаці, бо я вважаю, що якщо ти приїхав подивитися, погуляти, то ти не будеш знаходитись дуже довго в кемпінгу чи в хостелі. Ти захочеш прогулятися, походити. Тому для мене це не така велика проблема. Для когось може бути, для мене ні. І сподіваюся, для багатьох інших людей, бо ви дуже багато грошей на цьому зекономите. Ось, наприклад, коли я був в лютому, то я заплатив, здається, за ніч 17 євро за хостел. І це нормально. А зараз, наприклад, я вже платив, здається, по 35 за ніч. Це вже явно дорожче. Коли буде тепліше, то ціни ще більше будуть підніматися. А в кемпінгу, якщо я правильно пам'ятаю, бо останні рази я якраз був, коли прохолодно, тому я брав хостел. Але дуже багато разів я був в кемпінгу. І в кемпінгу воно 18 євро коштує. І при цьому там нормально є будиночок такий, де туалети, душ і все що завгодно. Є кухня, тож там немає ніяких проблем, окрім того, що ти спиш в палаці. І ще один такий мінус, я можу сказати, що якщо ти в кемпінги вони не в центрі міста, тому там виходить проблема в тому, що дістатися до цього центру міста. Якщо ви готові прогулюватись, то це непогано. Якщо ні, то там виходить проблема з трамваями. І якщо взяти, можливо, на тиждень в такому випадку проїзний, то воно буде і непогано. Якщо ви не хочете багато ходити. Ось я вже підходжу до цього хостелу. Зараз його покажу. Я його вибрав, бо зазвичай тут нормальні ціни, більш-менш. І при цьому тут є місце для куріння, що непогано. Ти можеш спокійно курити те, що ти хочеш курити. Свої смаколики можете спокійно курити там, бо на вулиці курити не можна. В кофішопах зазвичай потрібно хоч щось купити, хоча б каву, щоб покурити, навіть якщо ти маєш щось. Ось цей хостел, це Flying Pig. Він непоганий, мені дуже подобається. Ось, як приклад, в моєму хостелі є різні картки зі знижками або якимись безкоштовними речами, на різні канал-круїзи, на якісь бари, ресторани, музеї. Ось же день наступного дня, і зараз я йду в кофешоп. Я думаю, я зайду в Балу, тому що я знаю, що там зараз за 9,50 дуже-дуже непоганий Skittles. Лише проблема – це попкорн, він просто маленький, має бути дуже якісним. Ось ми вже близько кофішопу Балу. Він ось там за нами. Сподіваюся, що там буде цей Skittles ще за 9,50, бо вони зрозуміло, що меню вони постійно міняються. Але ще недавно там був цей Skittles. Yeah, hi. Do you have still that Skittles? Yes, I do. Yeah, so I will take 1 gram of Skittles and 1 cappuccino. Wait, I didn't took my... Yeah. Hey, you left the present Yes, for me, yes. I see. Okay, that's one. Я всередині зараз, і Skittles ще досі є. І він дійсно, я ось зараз закінчую джойнта. Фруктовий аромат. Дуже приємно, особливо за таку ціну. Не найкращий Skittles, але дуже-дуже непоганий.
Ще дуже радує, що на вулиці сонячно. Я дуже люблю, коли сонце в Амстердамі, особливо коли тепло. Все ж таки влітку тут набагато краще. За цю зиму дуже темно було. Сонця якось дуже мало було. Мене радує просто це сонце. У мене тут кава, капучино. П'ю каву, курю, відпочиваю, просто кайф. Я п'ю лише каву YouTube, тому не дави мої ролики. Я тут п'ю лише каву і пробую смаколики, розумієш? Ну ось я вже вийшов, взяв попкорн Skittles. Це Skittles, по суті. Попкорн це означає, що в нього маленькі смаколики. Він всього 9,50. За ці гроші реально дуже непогана якість. Зараз я на дорозі в інший кофішоп, подумаю, який це буде. А я ще забув розказати. Вчора пішов спати достатньо пізно, десь о 3 ранку. Кімната на 10 людей, я заходжу. Я на другому поверсі сплю. Вже темно, я, звичайно, не включаю світло, нічого, так швиденько намагаюся залізти наверх. Залажу, лягаю. Чую, як просто одна людина дає такого нормального хропака. Не дуже, такого середнього хропака, я б сказав. Я думаю, окей, може бути. Через якийсь час, достатньо швидко, інша людина з іншої частини кімнати приєднується і починає також давати хропака. І достатньо швидко вони починають змагатися один між одним. Тобі ще сильного хропака дасть і яку ноту витягне з цього хропака, які вібрації. Один затягує такого нормального хропака, потім інший такий послухав, прийняв і затягує такого ще сильнішого хропака. Той так само сприйняв і починає затягувати ще сильнішого. Через якийсь час воно починає заражати інших людей, ще одна людина починає хропіти. І при цьому всі намагаються змагатися один з одним, я не знаю. Хто просто затягне не більш жорстку ноту, знаєте. В кінці кінців сусід знизу, який піді мною, через якийсь час також зламався і почав також давати хропака. І це, просто ціла симфонія. Я просто лежу, я не можу заснути не лише від того, що всі дають жорсткого хропака. Чим гучнішого, тим краще, знаєте. Через те, що я просто 30 хвилин намагався не сміятися, 30 хвилин просто намагався не зірватися. І зараз я вам покажу, як можна зекономити на їжі. Як я казав, достатньо високі ціни на різновуличну їжу. Якщо ви хочете зекономити, вам потрібно йти в магазин, як, наприклад, цей Albert Heijn. Намагайтеся знайти звичайний Albert Heijn, тому що є ще Albert Heijn to go, і там зазвичай набагато менше продуктів і менше дешевших продуктів. І цілком вони більш маленькі і ціни вищі. І ось на чому ви можете зекономити. Багато різної випічки. І дивіться, круасан з корицею 69 центів. Цей з кленовим сиропом 75 центів. Це дуже смачно. Або, не знаю, зараз тут розібрали трішечки. Але ось це воно з таким м'ясом, фаршем всередині. За євро з чимось можна щось собі купити. Можна знайти щось за дуже непогану ціну. Потрібно просто дивитися в магазині те, що ви їсте, і намагатися знайти кращу ціну. Нормальні ціни, вони є в Нідерландах, в магазинах. Просто є як дорогі товари, так і більш бюджетні, нормальні. Дивись, я вже вийшов і ось, наприклад, я взяв ці круасани з корицею і з м'ясом. Я вже реально собі з'їв, бо я був дуже голодний. І вони по євро кожна, це 69 центів і дуже смачні реально. І якщо якийсь напій, то це Albert Heijn, її фірма, і воно недороге, здається, 55 центів. Смак якісний, приємний, тож на цьому теж можна зекономити. Ось якраз до прикладу, в порівнянні ця картопля, скільки коштує, це достатньо, наскільки мені відоме місце. Тож, які там ціни? Ось вона. І за середню вони там питають 6,65, за велику 9 євро, але це, ще секунду, так, за велику 9 євро, але при цьому це без соусів, якщо ти хочеш соус, це ще плюс євро 50. Ось тут дуже багато їжі, є стейк, тут є піца, тут є паб.
залежить від місця. Це таке місце, дуже багато різної їжі продається, дуже багато різних таких магазинчиків маленьких. Ось, наприклад, знову стейкхаус, італійський стейкхаус, панкейк. Ось картопля. Ось тут, наприклад, картопля medium 4,50, 5,50 велика. Це так само без соусу. Тут якась азійська кухня. І ось ви можете бачити всі ціни. Так. Це 14,50, 16,50. Або ще, наприклад, ось з іншої сторони, тут у нас італійська. І, ну, як ви бачите, ціни вони від 10 євро і десь, ну, я не знаю, наскільки дороге тут може бути, але так 10 і вище 14, 15, за щось ти можеш 20 євро заплатити. Ну, ось, наприклад, можете подивитися ціну, це якась азійська кухня. І 12-14, якщо з курицею суп, 16,50, 15 євро. Чи, наприклад, поблизу якийсь рамен, так ось він 15, 17, 80. Ну, ось же я близько кофішопу The Hit. Він дуже непоганий, у нього дуже гарні ціни, я можу сказати. Там дуже багато вибору смаколиків за 11 євро. Там 10-11 є і дорожче, але просто за 10-11 дуже багатий вибір. І ось ми вже підходимо, він близько. І при цьому він достатньо в центрі знаходиться, на такій більш спокійній вулиці. What's up? Yeah, so Green candy, something more sweet, more musical genetics, mimosa, good orange citric, strong taste, or the mochi, it's a strong taste, the gelato, more gassy. I will take that much. Yeah. Тож я вже вийшов з The Hit. Що можу сказати? Я там взяв мочі за 11 євро. Дуже приємно, я б сказав, це такий сансет щербет з якимось кукіс. Дуже непогано. Як я казав, для бюджетної закупки це дуже непоганий кофішоп, бо ти за тих 11 євро чи 10 можеш знайти дуже багато різних сортів і вибрати, що тобі більше підходить. Так? А якщо вам сподобалось це відео, прошу вас поставити лайк і підписатися. Якщо ви хочете мене підтримати, прошу вас підписуйтесь на мій Patreon. Там ви зможете побачити відео, які без обмежень. Наприклад, мої шорти, різні тести в кофішопах. Я все це ще знімав всередині, сам процес. Якщо вам цікаво бачити це, бо на Ютубі я не можу такого викладати, але на Патреоні там немає з цим проблем. Тому якщо ви хочете мене підтримати і побачити якийсь ексклюзивний контент, прошу вас на Patreon. З вашою підтримкою я зможу продовжувати цей контент. Я хочу показати вам багато, лише була можливість це зробити. Тому за будь-яку підтримку, якийсь коментар або лайк, або підписку я буду дуже радий.